На носі свята, час зимових відпусток та подорожей. А щоб вам було дешевше їздити, сьогодні ми вам розповімо, як економніше придбати квиточки. Виявляється, існує купа секретів та хитрощів, як і коли можна купити дешевші квитки на потяг. Щоб не діставати довідкову, запитаємо у експертів. Вівторок, середа, четвер, де в ці дні вони називаються робочими, він дешевше, ніж дні пікових перевезень. Пікові перевезення – це п'ятниця, субота, неділя. Неймовірно, три дні на тиждень можна купувати квитки дешевше аж на 10%. Тобто 100-гривнева поїздка обійдеться вам всього в 90 гривень. Виявляється, є різниця, за скільки днів, який саме день і, звичайно ж, на який потяг ви купуєте квиточок. Є й додаткові поїзди. На додатковий поїзд, звичайно, квиток буде дорожчий. Чому? Тому що його треба додатково сформувати, оснастити його, то це буде на 30% дорожче, ніж звичайний поїзд, який курсує кожен день. Тобто, якщо на звичайний потяг квиток коштує, наприклад, 100 гривень, то на додатковий за таким самим напрямком вже 130 гривень. А ще досить дорогі квитки на свята, навіть якщо ви їх купуєте завчасно. 25-12 грудня – це є святкові дні, коли люди від'їжджають. То в цей день квитки вони будуть дорожчі. Тому, щоб зекономити, наприклад, на новорічні свята, краще виїхати до 25 грудня. Адже саме з цього дня рахуються святкові дні. А от вже напередодні Нового року, тобто 31 грудня, квиток буде дешевший. Ну, все-таки новорічна ніч. А от на потязі Інтерсіті є спеціальна програма лояльності, що дозволить вам зекономити грошенят. На них можна потім ще й погуляти. Перший спосіб – система накопичення бонусів. Необхідно зареєструватися на сайті, після цього проводити покупку квитків через інтернет, після чого накопичуються бонуси, і за ці бонуси в подальшому пасажири можуть купляти собі квитки. Втім, ця система розповсюджується тільки на перший клас, і скористатися нею можна лише після 9-ї поїздки. Є нюанс. Бонуси нараховуються лише тоді, коли квиток оформлений на ім'я електронного власника кабінету. За рахунок чужих квитків бонусів не буде. Другий спосіб зекономити на швидкісному потязі. Коли пасажир купує за 30 діб, у нього буде знижка 15%. У вівторок – це день, який дає знижку ще 15%, і 10% за те, що він закаже квиток туди-назад. В таких випадках сума знижок складається разом, і тоді це буде 40%. Це, наголошую, у вагони першого класу поїздів Інтерсіті Плюс. На другий клас квитки дешевші будуть лише у вівторок та четвер на 10%. Також квиточок на потяг Інтерсіті буде дешевший, ніж на потяг Інтерсіті Плюс. Адже потяг з позначкою Плюс має більшу швидкість, тому дорожчий. Тож запам'ятайте. Ви заплатите більше, якщо купуєте квитки у понеділок, п'ятницю, суботу та неділю. Їдете на додаткових потягах, а не щоденних. У вихідні і свят ковідні, якщо квиток на потяг Інтерсіті з позначкою Плюс. Тепер ви знаєте, як купувати квиточки на потяг так, щоб ви зекономили. Тож гарних вам поїздочок та хороших попутників!